Допомога «Схід». Прифронтові медичні заклади отримали черговий гуманітарний вантаж. Менше НАТО, більше Україні та Грузії. Пентагон про розподіл оборонних коштів. Зігрійте Світловодськ. Місцевим комунальникам допомагають ремонтні бригади з сусідніх міст. Про ці та інші події говоритимемо далі. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Одразу три ДТП сталися вранці на в'їзді в Одесу в районі Конюшинового мосту. Одна людина загинула, ще четверо травмовані. У наймасштабнішій трощі поблизу приміського гіпермаркету 11 автомобілів. За попередніми даними, автівки зіткнулись через сильний туман. У ДСНС закликають водіїв бути вкрай обачними. Окрім поганої видимості, кермувальникам дошкулятиме й ожеледиця. Попри незначне потепління, у багатьох регіонах очікують опади, зокрема і мокрий сніг. Трьох українських військовиків поранено на сході країни минулої доби, про це повідомили у штабі. Напередодні бойовики здійснили 9 обстрілів. Переважно застосовували гранатомети та стрілецьку зброю. Сьогодні окупанти атакували в районі Новолуганського, били з гранатометів і кулеметів. А у прифронтовій Мар'їнці, де нещодавно в результаті ворожого обстрілу було поранено місцеву жительку, знову неспокійно. По наших позиціях окупанти постійно цілять із західних околиць Донецька. Бойовики не припиняють провокації і на інших ділянках передової. Це передові позиції під окупованою Горлівкою. Холодний дощ, терикони, степ, окопи і зливи смертоносного залізяча. Переважно вночі. Ворог постійно нас провокує обстрілами зі стрілецької зброї, гранатометами. Ми на ці обстріли не піддаємось, так як ми соблюдаємо режим тиші. Але ворог зневажає навіть на місці ОБСЄ постійні, які відбуваються за останній час. І провокує зрив цих мінських домовленостей. Але цей спокій то умовні, як тут кажуть, гойдалки. Схопити ворожу кулю можна будь-якої миті. Ситуація то загострюється, то ущухає. Переважно ворог веде провокативні дії, обстрілює нас зі стрілецької зброї і в нічний час. Працює здебільшого з ПБСами. А це що таке? Це глушник. Глушитель, щоб не чути було пострілів і відносно стараються спровокувати, щоб ми дали адекватну відповідь. Поки працюємо тут, чуємо кілька потужних вибухів. Схоже, працює важке озброєння по сусідніх позиціях. Противник хоч мерзнути не дає, розповідає Сергій. Ну, знаєте, коли спокійно, то холодно. А коли починає стріляти, то становиться жарко. І вже не зважаєш на цей дощ, на вітер. Ну а доки на передовій одні військові воюють, інші вже в тилу роблять не менш важливу справу. Цього разу на госпіталь правоохоронців відгружаються кроваті, матраси, інвалідні возики, спеціалізовані медичні пристрої для дуже важких хворих, для поранених. Гуманітарна місія – надважливе завдання української армії на сході країни. Стратегічний проєкт «Допомога Схід» був заснований заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенантом Сергієм Наєвим на посаді командувача об'єднаних сил у квітні 2018 року. Допомога Схід працює, бо ми українці, ми маємо бути разом, ми маємо допомагати друг другу. За час дії програми «Допомога Схід» прифронтові медичні заклади і військові, і цивільні отримали допомогу на декілька десятків мільйонів гривень. З Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». Нові правила перетину лінії розмежування на Донбасі починають діяти від сьогодні. Ще тиждень тому уряд спростив порядок в'їзду-виїзду внесенням правок у розпорядження попереднього Кабміну. Першою чергою спростили процедуру для неповнолітніх. Зокрема, діти зможуть перетинати КПВВ, у тому числі в супроводі усиновителів. Також розширили перелік документів, що засвідчують особу. Йдеться про свідоцтво про народження та закордонний паспорт. Напередодні Тернопіль зустрічав своїх героїв. Понад 1500 військових бійців 44-ї окремої артилерійської бригади повернулися додому з передової. Хода мужності в сюжеті Сніжани Сидорук. Із потяга просто в обійми до найрідніших. Тернопільські артилеристи повернулися додому з передової. 6 місяців не бачила дитину, сьогодні вже побачила.
Тяжко говорити, сльози радості. Син з передової приїхав живим і здоровим та ще й з другом, з бойовим чотирилапим Арчі. Він там народився, він там був зі мною 5 місяців. 44-та артилерійська бригада з цієї ротації повернулася без втрат. Одна присутність цієї бригади заставляє ворога задуматися, чи стоїть приміняти зброю проти наших піхотинців. Хлопці невідмінно справилися з усіма поставленими завданнями. Підрозділи бригади несли службу поблизу населених пунктів Артемове, Новгородське, Зайцеве та Горлівка. Свого часу захищали Донецький аеропорт та билися за Дебальцеве. Цьогоріч стояли на Луганському та Донецькому напрямках. В артилерійській справі саме головне не дати працювати артилерії противника. Ми приймали участь тільки в демонстраційних діях і займалися чергуваннях в зонах відведення, в районах відведення. Понад 1500 захисників пройшлися центральними вулицями Тернополя. Майже все місто зустрічало героїв словами подяки. Хотіла висловити слова вдячності і своєю присутністю подякувати тим, хто зараз захищає наше мирне небо над Тернополем, наш спокій. Курсанти місцевого коледжу розгорнули на честь захисників 30-метровий прапор України. Захисників України з поверненням додому! Слава! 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 Вшанували і загиблих побратимів. За роки російської воєнної агресії на Донбасі бригада втратила 14 військовослужбовців. Пам'яті полеглих героїв український музикант Андрій Підлужний присвятив пісню «Падаючи на сніг». Саме наші артилеристи зіграли ключову роль. І завдяки тому, що сьогодні вранці, коли ми стаємо і маємо можливість відводити в садочок своїх діток, це ми можемо забезпечувати в першу чергу артилеристам, тому що артилеристи – це боги війни. Бійці, які повернулися на ротацію, пробудуть зі своїми родинами півроку, а потім знову на Східний фронт. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Тернопіль. Збитки від мародерства на повернутих Росією трьох військових кораблях становлять майже 56 мільйонів гривень. І це лише попередні підрахунки. Таке повідомив заступник представника України в міжнародних організаціях Ігор Лосовський. Українська сторона заявила, що з огляду на технічний стан суден, їх не можна використовувати за призначенням. Дипломат зазначив, що комплексна перевірка комісії ВМС ще триває. США скоротять фінансування для НАТО, а заощаджені кошти спрямують на підтримку оборонних проєктів України та Грузії. Про це повідомляє CNN з посиланням на свої джерела в Пентагоні. Зараз Вашингтон забезпечує близько 22% фінансування Альянсу і має намір знизити його до 16%. Бюджет НАТО, зокрема, обговорюватимуть на саміті Альянсу, який відбудеться 3-4 грудня у Лондоні. США також обіцяють Україні підтримку в досягненні миру на Донбасі. Про це в контексті майбутньої зустрічі Нормандської четвірки заявив держсекретар Майк Помпео. За його словами, Вашингтон готовий працювати з союзниками, щоб змусити Росію припинити агресію. Посольство України у США звернулося до керівництва Apple із закликом виправити некоректне позначення Криму як частини Росії у додатках компанії. Про це повідомили в посольстві. З цього приводу українські дипломати також звернулися і до Державного департаменту США. Нагадаю, у ЗМІ з'явилася інформація, що для користувачів, які заходять у додатки Apple Maps і «Погода із Росії», півострів відображається як частина РФ, а якщо зайти в ці додатки з інших країн, то належність Криму до будь-якої держави не уточнюється. У самій Apple зміни офіційно поки що не коментували. У ДСНС звітують про ситуацію у Світловодську на Кіровоградщині. За інформацією надзвичайників, зранку в місті працюють всі котельні товариства «Світловодськпобут». Майже з 300 будинків третина вже опалюється, більшість садочків та шкіл з теплими батареями. Ведуться роботи з ліквідації локальних поривів на 5 ділянках. Працюють мобільні пункти обігріву. Нагадаю, допомагати місцевим ремонтним бригадам приїхали комунальники з сусідніх міст. Станом на цей час ліквідовані всі аварії на магістральних трубопроводах, заповнюються мікрорайони, заповнюються тепломережі частин міста. Пориви трапляються тепер уже на локальних мережах, внутрішньобудинкових мережах. Для цього працюють бригади, і сьогодні це діяння бригади і водоканалу, і самого Світловодськпобуту, і аварійна бригада з Кременчука.
Керівники харківських виправних установ крали їжу у засуджених. Протиправну схему викрила СБУ. Поцуплені продукти харчування посадовці потім продавали. Гуртові партії збували магазинам через посередників, а продукти списували. Завантажені товарами автомобілі заблокували під час виїзду з колонії. Лиходії назбиткували на півмільйона гривень. Чиновники на Дніпропетровщині заборонили годувати дітей у школі. Така ситуація склалася у селі Олександрівка, де в навчальному закладі вже 3 роки не працює їдальня, а харчі учням привозила кейтерингова компанія. Однак районне керівництво заборонило і її. Батькам школярів доводиться вирішувати проблему самотужки. Продовжить Олена Мендалюк. Паровозиком з термосами першачки йдуть до спортзали. Її в Олександрівській школі використовують як їдальню. Вчителі кажуть, діти у закладі можуть з'їсти лише те, що принесли з собою. Діти все ж таки, я вважаю, що повинні харчуватися своєчасно, гаряча їжа повинна бути, а не те, що вони ось це принесуть з дому. У спортзалі учні харчуються вже 2 роки, бо їдальня не працює. Это ужасающее состояние уже длится. Ну, у меня старший в 4 классе учится сейчас, то есть я вижу это 4 года. Ще у 2011 році сталь у їдальні почала протікати, косметичний ремонт тут робили постійно, та їдальню довелося закрити. Кілька років школа просила району гроші, а це 15 мільйонів гривень на капітальний ремонт. Підрядна організація на початку 2019-го до нього приступила, однак роботи тривали недовго. Перекрыл только крышу, сделал якобы демонтаж, потому что вы же видите, это демонтаж. Ну, здесь вот как вот было все, так вот и есть. Они вот только вот это пол сбили, сделали вот эту перегородку, поставили окна. Все, окна, крыша и все. Это стоило подрядчику почти 4 миллиона. И гроши у районе больше не знайшлося. Клопотання, які я писав на сільську раду, на районну раду щодо виділення грошей на харчування 5-4 класів, сесія районної ради, яка відбулася на початку вересня, відхилила. Батьки школярів обурені. Зато вони в рамках цього договору ремонту вивозять мусор на 292 тисячі, якого вже не було. І причому вони написали суму в 2 рази завищену. Чому-то нічого не вирішується, куди-то гроші виділяються, куди вони уходять, ми зрозуміти не можемо. Коли в школі відновить роботу, їдальня у Дніпровській районній раді відповісти не готові. Повна забезпеченість того, щоб закінчити капітальне будівництво цього харчоблоку, 15 мільйонів. Зараз використано порядку 4, і остальні ми допрашуємо, коштів немає. Батьки учнів Олександрівської школи написали скаргу до Дніпропетровської обласної державної адміністрації та прокуратури, а ще, кажуть, навідуються на сесію районної ради, щоб чиновники усе ж таки спромоглися віднайти гроші на ремонт. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. У Рівному власник незаконної АЗС під час затримання погрожував підірвати себе гранатою. Чоловіка доставили до відділку поліції, а коли почали оглядати речі, зловмисник кинувся тікати. Потім дістав гранату та зірвав чеку, погрожуючи підірвати себе та поліцейських. Переговорній групі вдалося переконати чоловіка здатися, а тепер він у слідчому ізоляторі. Безпрецедентний скандал в Одесі. На території онкодиспансеру в кабінеті УЗД пацієнток фільмувала прихована камера, а відео розміщували на порносайтах. Наші кореспонденти з'ясовували всі подробиці. Все відбувалося в обласному онкологічному диспансері ось за цими дверима. Зараз цей приватний кабінет ультразвукової діагностики гінекологічного профілю зачинений. Днями до поліції звернулася жінка, яка впізнала себе на відео в інтернеті. Саме під час проходження тут процедури ОСД. Правоохоронці з'ясували, в кабінеті була встановлена прихована камера, яка і фіксувала огляд пацієнта. А в подальшому відео публікувалось на порноресурсах. Слідчі вже провели обшук у кабінеті. Було вилучено технічне обладнання, за допомогою якого здійснювався відеозапис. Особа, яка працювала в цьому кабінеті, вона встановлена, проте ще жодної особи не оголошено про підозру. Встановлюються особи, які можуть бути до цього причетні. І це ж не обов'язково, що особа, яка там працювала, встановлювала ці технічні засоби.
У кабінеті працював лікар В'ячеслав Триполко. Зараз його телефон відключений, де він сам, невідомо. Онкодиспансер є комунальним підприємством. Тут пояснюють, вже майже 10 років Триполко лише орендує в них кабінет, а відповідні дозволи отримував в облраді, який підпорядковується медичний заклад. Ми не знаємо навіть, хто туди заходив, в якому графіку. Как он проводил прием. Мы не вмешиваемся в его трудовую деятельность, в его распорядок. Он не вмешивается. За даними слідства, відео для порносайтів у кабінеті УЗД знімали принаймні 1,5 року. Важко уявити, скільки жінок могли стати жертвами такого злочину. Головлікар диспансеру каже, шокований інцидентом та вживатиме заходів. Я спочатку подумав, що це чиясь зла шутка. Мені в голову не могло прийти о том, що... Ну, такого рода деятельность вообще могла осуществляться. Учитывая, что пострадала репутация лечебного учреждения, конечно, мы будем разрывать договор аренды. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею виготовлення та розповсюдження порнографії. До розслідування залучені фахівці управління боротьби з кіберзлочинністю. Винуватцям загрожує до 7 років позбавлення волі. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеса. В Албанії кількість жертв землетрусу зросла до 37 людей. Ще понад 650 травмовані. Найбільше постраждали Дурис і Тірана. Там досі шукають людей під руїнами. Напередодні ці міста сколихнув другий землетрус, щоправда, меншої сили. Поштовхи спричинили надмірну паніку. У Дурисі люди вибігали на вулиці, бо боялися, що їхні будинки от-от обваляться. Влада Каліфорнії почала масову евакуацію на півдні штату, де вирують лісові пожежі. В притул вогонь наблизився до Санта-Барбари. Під загрозою майже 100 тисяч місцевих мешканців і їхні домівки. У деяких районах відімкнули електрику. Якщо полум'я не вдасться загасити найближчим часом, все місто може бути знеструмлене. У місті Порт-Нечес у Техасі досі горить хімзавод. Перший вибух на підприємстві пролунав минулої доби. Були поранені 3 людей. За 12 годин рвонуло вже вдруге. Так потужно, що у місцевих повибивало шибки. Тамтешня влада розпочала обов'язкову евакуацію людей поблизу заводу, адже побоюється, що полум'я може дістатися резервуарів із хімікатами. Причину вибухів з'ясовують. У Конго долають наслідки масштабних сувів ґрунту, які забрали життя щонайменше 39 людей. Найбільше через руйнівну стихію постраждав район поблизу столиці країни. Там буквально сунуло сотні будинків. Місцеві жителі озброїлися кірками та лопатами і прочісують десятки кілометрів. Комусь латають дах, а когось рятують з-під землі. Електронні сигарети з ароматичними сумішами тепер недоступні для жителів Великого Яблука. У Нью-Йорку вони опинилися під забороною. Відповідне рішення ухвалила міська рада. Чим керувалися депутати, дивіться в наступному сюжеті. Густа пара та солодкі аромати вейпу з роками знаходили дедалі більше поціновувачів, а особливо серед молоді. У містах з'являлися нові магазини для вейперів, а компанії поспішали удосконалювати моделі електронних сигарет для своїх клієнтів. Їх куріння стало свого роду субкультурою, та віднедавна, особливо у Сполучених Штатах, почала вимальовуватися тривожна тенденція. У серпні лікарі зафіксували перший смертельний випадок від захворювання, викликаного курінням вейпу. Тому влада Нью-Йорку вдалася до радикальних дій. У місті просто заборонили ароматизовані електронні сигарети і суміші з різними смаками для них. Своє рішення пояснили турботою про здоров'я підлітків. Неквапливість, з якою наша країна реагує на епідемію вейпів, це провал. Ми нічого не зробили, коли ці пристрої потрапили на ринок, коли на полицях почали з'являтися фруктові, м'ятні, цукеркові смаки, будь-які, які тільки можна уявити. Смаки, вочевидь, орієнтовані на дітей. Ми так само не похопилися, коли їх виробники взялися просувати свій продукт у соцмережах серед молодих людей, переконуючи їх, що електронні сигарети – хороший життєвий вибір. За закон проголосували 42 члени міської ради Нью-Йорка. Проти – лише 2. Ця рада практично легалізувала зберігання та вживання наркотику, відомого як марихуана. Ми це робили неодноразово. Ми продовжуємо так діяти. Якщо колись і був продукт, який нам слід заборонити, то це не електронний
електронна сигарета, не вейп, яким люди намагаються замінити тютюн, щоб кинути палити. Тож у цьому випадку я голосую «ні». На засідання прийшли й захисники електронних сигарет. На їхню думку, ухвалений документ пролобіювали тютюнові гіганти. Активісти намагалися зірвати засідання і жбурляли в чиновників купюри. Останнім часом у США дедалі частіше обговорюють шкоду від електронних сигарет. Зараз, за деякими оцінками, від вейпінгу померло вже 40 осіб. А ще, на думку представників влади США, через доступність вейпів зросла кількість підлітків-курців. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Нова голова Європейського центрального банку Крістін Лагард поставила свій підпис на банкноті в 20 євро. Церемонія відбулася у Франкфурті. Раніше справжність єдиної валюти засвідчував автограф її попередника Маріо Драгі. За словами Лагард, ці купюри відображають багаторічні зусилля з об'єднання Європи. У країнах ЄС різні мови, кухні та історія, та при цьому і немало спільного, зокрема, гроші. У Франції можуть заборонити рекламу «Чорної п'ятниці». Відповідну поправку ухвалив Комітет з питань розвитку країни. Тепер їй належить пройти голосування у Нижній палаті парламенту. Автори поправки запевняють, акція сприяє надмірному споживанню, що негативно позначається на екології. Так звана «чорна» – це перша п'ятниця після Дня подяки, день великого розпродажу. Цей період вважають початком сезону покупок до Різдва і Нового року, коли магазини пропонують великі знижки. Рекордний відплив від тисячі медуз на березі Дніпробузького лиману під Миколаєвом виявили місцеві жителі. Люди збентежені, бо таке бачать уперше. Та й фахівці кажуть, медуз у лимані не має бути. Чи варто місцевим боятися такої аномалії, з'ясовувала Марина Михайловська. Це відео у соцмережі напередодні виклали жителі лиманів. Люди розгублені. Мешканців моря у своєму водоймищі та ще й стільки бачать уперше. Ось подивіться, отакі здорові літні красені, яких ніколи у нас не було. Медуз під час великого відливу викинуло на берег. Пані Світлана вийшла вранці прогулятися і злякалася. Думаю, що це таке? Оказується, звичайні такі якісь плями. Я спустилась до берега, глянула, а це медузи. Я в житті їх, скільки тут живу, я їх не бачила в такій кількості, скільки їх було. Їх було мільйони. Село розкинулося на узбережжі Дніпробузького лиману. Це місце вже давно непридатне для купання та відпочинку. Через забрудненість тут немає навіть риби. Звідкіля взялися у прісні води медузи, люди не розуміють. Майже зима, декілька днів, і куча медуз – це для нас вперше. Тим паче, що вітер дув із степу, і вигнано було води дуже багато. А де медуз тут взялось, для мене дійсно загадка. У рибінспекції кажуть, морські мешканці у прісноводному лимані відхилення від норми, але й пояснення мають. Медуза за своєю будовою не в змозі протистояти течії. При сильних вітрах, які мають північне та північно-східне направлення, відбувається знесення верхнього прісного шару води до моря, а натомість низовими течіями заходить солона вода з Чорного моря, яка і заносить цих медуз. Фахівці переконують, масова загибель медуз не становить небезпеки. Останнім же часом популяція медуз неконтрольовано зростає. Через велику засоленість та замуленість водойм вони з'являються вже навіть у річках. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер, Миколаївська область. За 4 мільйони доларів у Парижі пустили з-під молотка рідкісний портрет Моцарта. Кінцева ціна картини перевищила очікувано майже вчетверо. На полотні зображено 13-річного австрійського композитора, який грає на клавесині. Картину написав італійський художник Джамбеттіно Сіньяролі в 1770 році, після того, як він відвідав концерт Моцарта. Ім'я власника рідкісного полотна невідоме. І на цьому у мене все. Я передаю слово Олексію Фадієву. Він у цій студії працюватиме о 17:40. А я дякую вам за цей ранок і бажаю легкого та продуктивного дня з купою цікавих подій. І до зустрічі завтра.